розуміє обстановку в державі, воєнний там стан, все інше. Ну, такого бюджету ще я на разу в своєму житті не бачив. Я знаю незалежну Україну з 90-х років. Тепер бюджет має прийматися в жовтні місяці. Він прийняв в кінці листопада. Уже повинні прийняти бюджети обласні, вже районні, громад і все інше. Коли їх приймати? Тому що їх ким приймати, ще треба організувати потім. Цифри не доведені ще. Вони їх ще треба, як говориться, розкрутити, скласти, що воно буде і вийти на якусь цифру. Ну, по предварительним розрахункам, бюджет України десь 3 743 747 мільярдів, ну, на 50% він забезпечений, буде закритий етим, а 50% повинні наші, як називається, партнери давати. Іначе ми не закриємо його. Дефіцит сьогодні 50%. Значить, і тим паче, що бюджет, який буде сформований на території України, його треба більшу частину, може половину, може більшу, пускати на воєнну обстановку. Тому соціальна сфера дуже-дуже в трагічному положенні. Як і виплата бюджетних, бюджетникам, так і виплата там других питань, комунальних питань, ну, всі ті розходи, які проходять на території чи міста, чи району, чи громади. До того треба думати, де гроші шукати. І поки ми не навчимося заробляти гроші у себе на території, казав Остап Бендер, що гроші валяються внизу. Тільки треба їх знайти і знати, як підняти. І тому що не думати, як по привичці Остапа Бендера, треба шукати гроші. Я один з прикладів, який приміняю, я не хочу говорити там за деякі питання. Ну це теж. По копійки, казав один, по копійки забери, і буде вже гривня одна. Чи радше говорили, карбованець. От сьогодні в нас, якщо хтось вийде на трасу і подивиться, що робиться, у нас сьогодні машин більше, ніж людей. Ну, по-перше, відкрита границі наші. Машини пішли із США, із Європи. Машини відкриті із льготними таможними послугами. Старьо пруть, аж гай шумить. Воно нікому не потрібно. Тому що в Америці, щоб машину, якщо вона погана і задимить, її встановлять і скажуть, що немедленно звалять на свалку. Ще сам поріж, заплати гроші, щоб свалка прийняла. А тут вона забирають за копійки чи ці і пускають в експлуатацію. Серед цих машин вже стоїть во дворах, на дітських площадках, під'їздах, ніде примоститься вже. Ну я навіть не за це говорю, за кількість. Я говорю за те, яке качество цих машин. Їдеш сьогодні, не можна дивитися, як воно димить. А це екологія по повній програмі. Ніхто не займається. Ні місто, ні область, ні екологічні служби, нічого. Ні, як називається у нас зараз управління довкілля, і ще як тут по-інному. Ну, екологічне управління колись називало. Чому я все це клоню? Я клоню, думаю, єдине питання, що це гроші. А гроші які? Колись добрий час, ще ті 90-ті роки, у мене при міській раді був екологічний відділ міліціонерів. Група міліціонерів, яка займалася екологією, встановлювала, заміряла, штрафувала або ставила на стой, або відправляла ремонтувати машину. Ніхто у нас нічого не робив. Так тільки машин було десятки на весь город чи на все місто. Це одне з питань, де гроші лежать, як Остап Бендер казав, на землі. Друге питання я ще раз говорив, повторяю. Я і Лисенко говорив, і другим говорив. Сьогодні ніхто нічим не управляє. Все в нас йде, як от заплановано, по накатаному путі. Нового нічого немає. Старе не допрацьовується так, як потрібно. Я маю в виду те, що зв'язано
із деньгами, з бюджетом і все інше. Я говорив, що треба зробити відділ СІН при місту, при області, і він повинен управляти цінами. Не то, що управляти, а контролювати. Управляти не може ринкова економіка. Ми розуміємо, ну, що в одному магазині ціна на той продукт такий, на другому такий. Чому там такий, а чому такий? Я розумію, що різні поставщики. Але питання не в цьому. Ти дорогобойний ліс поставщиков, а ти ліс собістоїмось ціни, точніше в структурі ціни. Розберися, скільки надбавка для магазина, скільки надбавка для того, що поставив, скільки для хазяїна і все інше в цих питаннях. Тому що в свій час, що в нас хліб стоїв 60 на копійки? Ну, фонди свої були. А друге питання, що контролювалося воно. Зерно взяли, на мукомольну привезли, рентабельність встановили 2%, максимум 3%. Далі оце спекли у пекарні 2%, максимум 3%. Далі прийшов в магазин 2%, максимум 3% твоя прибуток твоя, рентабельність. Сьогодні хто це контролює? Ніхто. Говорять, що це риночна економіка. Якщо риночна економіка, дорогий мой, де 150 мільярдів брати, тобто 1 трильйон 500 мільярдів. Тому сьогодні не риночна економіка, сьогодні економіка повинна бути така, щоб закрити хоча б часть дірок, які в нас будуть. І тому стісняться при воєнному положенні не треба. Тому що на війну, я знаю, що будуть гроші, і вони нужні, і потрібні, і то-то-то-то. Ну, люди повинні жити. Як-то їх захистити треба? Треба. От іще один резерв, де треба шукати гроші. Ну, треба робити це. І не спати, не дрімати. Тому що по 3, по 4, по 5, по 7 замов. І чиновника така зарплата, що йо-моє, вище криші. У мене зарплата була 1500. У Кучми була 3500. Гривень в ті времена, курс на 1,7. А сьогодні по 50, по 60, по 70. І замов по 5, по 6. Моїх було 2. Замов, а ти 5-6. Чого робити? Тоді бери ценами займайся. Ілі стань з автоматом і перевіряй екологію. Не автоматного, з цим, як називається, прибором. І екологію перевіряй, отримати свої гроші. Тому треба працювати, а не списувати це на війну. У нас привикли зараз війна, так все можна списати. Ні, дорогі мої, війною воєнний займається, допомагайте їм, а ви займайтеся своїми проблемами. Воєнних комісарів ввели, хай займаються війною. Ну ніхто ж не відмінив сьогодні гражданський комісар. Тобто голів адміністрації, голів міських, все інше. Чим вони повинні займатися? Тим, що я зараз назвав, плюс самі ще щось придумайте, і тим, що ви займалися завжди. Якщо так буде побудовано, ми як-то виживемо. Ну, його вже треба швидше формувати цей бюджет, ніхто нічого не знає. Ну, цифри, звісно, вони не винуваті на містах, це центр держав цифри. Ну, який бюджет? Якщо бюджетна комісія, я член комісії, чи комісія бюджетної навіть, я не знаю нічого. Що за рада сьогодні? Кому на 300 років дуже така рада? Нікому не потрібно. Ви ж представники народу. А як представники народу, то давайте заставляти тих, хто повинен працювати. І хай вони дають ті цифри, скоріше. Хоч і не від них все залежить. Ну працювати треба в єдиному совокупності, отак, в одному кулаке. Сьогодні як ніколи. Не критикувати друг друга. Я не критикую. Я виношу ідеї, предложення і все інше. А хто тут має взяти їх на вооруження і розкручувати, як полагається, той, котрий потрібно. А то я зараз приведу примір, як будуть сміятися всі. От ліси. Що в нас сьогодні дає економіку? Земля і ліс. Більше нічого в нас немає. У нас немає промисловості. Взагалі, вся закрита. В всіх містах. Ще земля дає налоги, податки. І ліс дає. Ну ліс тут теж проблема. Так я приклад привожу, так, типа в формі анекдота, ну воно правда. Піщаною їду, там залежники такі лежать, ліс. Іде на зустріч до мене мій друг Зайка і Йожик. І кажуть, ти начальник? Кажу, я не начальник. Ну як не бачиш, нема якої машини їздити, ти значить ти начальник. Ага, кажу, колись був начальником, тепер ні.
Так ти скажи, каже, тим начальникам, каже, вони живуть там у другій хаті кривої. Скажи їм, що хай прийдуть і виберуть залежник от этот, віддадуть людям, як раніше віддавалось. А то я йду, бачиш, лапка переломана, вже ходити не можу там. Во всіх питаннях, шкандибаю он в магазин вместе з цим і з Йожиком, во всіх вопросах. Воно шутка, ну шутка, вона має правду. Чого не вирубати було літом? Міни? Та не везде міни. Якщо ми знаємо, де міни лежать, а де не лежать. Та пустіть народ, хай заготове, вичиться ліс, зробить, як раніше робили, добрі часи, при мені. Розпорядження давав, район давали, і заготовили всі свої дрова, сьогодні ми на дрова живемо. Так вони причому безплатні були для людей, і люди почистили б ліс, який ріс би лучше весною в усіх питаннях. Що ми ще сьогодні робимо? Ми шуруємо сьогодні товарняк на дрова. А товарняк треба продавати за кордон, на експорт і отримати долари. А ми дрова робимо. Виход древесини сьогодні по агролісу таковий. Вони не вправді, як сказати, себістом, коли продадуть його навіть за кордон, то себістом з'їдає всю прибуть. Тому що дрова, тріска, внутрішня проробка, я знаю, нема вже нічого там внутрішньої проробки. Це раніше нам було кое-що робити. Сьогодні потрібно його різати і продавати як товар за кордон. В своє время продавало 272 300 тисяч товарного лісу. Зараз я не знаю, скільки продається. Агроліс там взагалі не управляємий. Зараз державний ліс, там ще є управління. А тут взагалі нема, тільки начальники міняються. Я говорив, що той в своє время Щербель зробив під себе цей ліс, агролісом назвав. Всі посадки повирубав під тим маркою, і дороги почистив, відправив в Донецьк на заводи, стояли там два. Один по производству картона, а той ДСП. Оце тут зашурували весь ліс туди, в всіх питаннях. Так агролес зробив, бо то, що він управляємий був, у руках одних. Туди держава не мала лізти. Сьогодні нужна, моя мнення було остається, віддати громадам ліс. Тому що в нас одне питання, кому я не задавав, вони не можуть відповісти. Якщо одне дерево зрубав, скільки нас садить? Всім крупним начальникам я приходять туди. Тим більше вони не лісники. Так от в мене один лісник був, його знають сюди. Саєнко Владимир Данилович. Він проработав все життя в тому лісі. Починав з Краснополя, закінчував обласним лісником. Так він мене учив. Каже, як одне дерево зрубав, ти повинен посадити 5 мінімум 5, мінімум 6-7 деревів. Тоді в нас буде встановлюватися ліс, а то у нас скоро ліса взагалі нічого не останеться, ніхто нічого не садить. Раніше були старі добрі варіанти, піонери, я пам'ятаю, скільки ми садили у Коровинцях лісу, зараз ніхто його не садить. Агроліси там ще питають, тобто агроліси державно ще там роблять, ну ніхто нічого не знає, ніхто нічого не контролює. У цих питаннях, я чи ще ліс ми пропаде у нас? Вон я цифри по Волині не хочу називати. Волинська область. Там взагалі повирубували все. Тому що недалеко від кордону. І всіх питаннях. Гори лісі. Лисі стоять. А потім паводки йдуть. 5-10 років я їздив туди, там гори забиті снігом були і лісом. А 2 роки назад я був перед війною. Там. Так от. Приїжджаєш, гора лиса, я стою місцем начальником, розмовляю, начальством. Кажу, оце все ж весь сніг, як припече, а потім ми топимося, наші села і річки. Ліс – це багатство народне, і вріч треба, як полагається, займатися треба. Це один з пунктів теж місцевої влади, і державної в тому числі. Так що, якщо ці пункти взяти, як дивиться, на вооруження, та можна немножко економіку нашу поправити, але жорсткий контроль. Ну і, звісно, менше красти. Тут куди дінеться. То під маркою війни зараз списується весь ліс. Що воєнним треба ліс. Треба воєнним ліс. За початку їх не віддав воєнним. Ну дай Бог, що була чесна гра. По землі це тема дуже цікава. Земля давно крутиться всі в голові.
96-му році мені так в моєму житті склалося, що прийнято було рішення попаювати землі. Впрочем, ми одна з перших в області, на Україні, область, яка дала землю людям. Тобто ми, колгоспи, які були, була земля передана в селах людям по паям, скільки там жило. Ну, ми не обідали, говорив колгоспникам, ми дали і вчителям, ми дали і ну, цим працівникам медицинським, працівникам бюджетної сфери по землі. Тобто у них були свої паї. Паї, принцип тих паїв була така. Деякі щось хто сам обробляв. Ну, пай в середньому я по своєму селу сюди говорю, то десь до 3-3,5 гектарів був. Ну, це в нас, як сказати, великий колгосп був Комінтерн. Других поменшимо по 2,5 гектари. Ну, це земля. Тим паче, у нас земля дуже цікава. Я ще по пам'яті пам'ятаю, я можу щас назвати, що у нас чорнозьом, і для жени, то є, вивозив цю землю вагонами одна во время війни в Германію. Я потім бачив Германію, як ухаджують за землею. Ну, то тема віддільна. Так от, берегут. Так от, тільки Ліпової долини, гумус у нас, десь 1,55 м. В Актирки теж десь 1,50 м, 1,45 м. Тростянці 1,40 м, 1,35 м. Ліпової долини і що? 1,40 м, 1,45 м. Недрагайлов теж десь в пределах 35-40 гумусу. Це то, що ціна землі. І далі пішло. У нас землею суглінок – це північні райони. Ну, що цікаво, у Глуховському районі є теж чорнозьом і хорошим гумусом. Везде, ну, є. Хоч це, як сказати, північний район. Друзям передали. Що вони робили? Хтось питався, хтось фермерство організував, хтось це зробив. Ну, в основному це були орендатори. Забирали в оренду і в кінці року давали землю. Це було царство для них. Тому що урожаї, які були у нас по землі, особливо зернових, ну, у нас були урожаї приличні, до 40-50 центрів з гектара зернових. Ну, якщо моя сестра отримала за свої 3,5 гектара землі в кінці року або зерном, або грошми, там 13-14 тисяч, що це за земля за 3,5 гектара? 15 може, якщо розщедриться, як називається орендатор в цих питаннях. Тому було прийнято рішення на уровні цього центру нормальне. Об'явити ринок землі. То його, однак, його скуповували негласно за 1,5-2 тисячі. Ну і цей орендатор десь ховав там, вони бумаги. Лівим путями оренду продавали на 50 років. Ну, це незаконно дійсно. Тобто об'являється ринок землі. Тобто маєш продавати. Ну, ринок то землі об'явили? Об'явили. Це вже я тебе говорю, як доктор економічних наук. Так от, ну, земля, щоб ринок об'явити, должен з'явитися товар. А що таке товар? Земля. А чого ж не зробили землю товаром? Я не скажу, що земля товар. А що ж продавати на ринки? Стоїмость, державну стоїмость ту копеечну, яку вони зробили, так воно і є. І з цього процент брали податок, от що, що цікаво, саме головне. І копійки брали податок теж бюджет. Копійка оттуда. А заварити товаром землі, треба зробити інвентаризацію землі. А інтеризація землі – це не просто діло. Ми задівали, що його в 2006-2007 році. Звісно, гроші не виділити було. Податовити. Ну, саме головне тут же в деньгах. А справедливість людей. Люди не знають, ринок є, а не знають риночну ціну своєї землі. Є земля. Куди ти в Польщі?
Ну, хай Польща буде такий, 1,20 м, 1,30 м. Стоїть 30-40 тисяч доларів гітарчик. Германія 50, а це я лично знаю, 50 до 60. Швейцарії 70-80 тисяч доларів. Земля така. А в нас стоїть вона, продається, 2,5-3 тисячі. Гривень? Не гривень, доларів. Доларів продається. Так це яка ціна різниця? Надо товаром зробити. Розподіліть державну землю, комунальну землю, ще якась земля там. І от це пайовики, частна земля, будемо так говорити. І зробити її оцінку. Проміряти його, сказати. Тобто прив'язати його до риночних цін Європи. Ми ж в Європу йдемо. Кричимо Європу. Так чого ми сьогодні обдурюємо своїх людей? Тим паче, що на наступний рік ще податок встановили. Так от давайте ви дайте оцінку, і хто купить її, так податок буде не 5 копійок від оцінки державної, а риночні ціни, як прив'яжете ви і товаром зробите, буде товара. Плюс робите ще земельний банк, щоб хтось контролював землю цю, у всіх цих питаннях. А щоб це зробити, інвентаризація. І потім провели інвентаризацію, да, гроші потратили. І розказали, я 5 ставлю на своєму селі чи на Дерганському районі. Що в Дерганському районі, от знаєте, люди, чи на собраннях, чи в Домі культури, чи по радіо, чи по інтернету можете розказати, от в таких районах земля орієнтировочно стоїть, риночна, прив'язана к ринку Європи, і ми ж в Європу йдемо, в Європу, шагаємо своїми мильними шагами. Стоїть площі скільки, ето скільки, тому хочете продавати за 3, хочете за 30. Вони не знають, бабушка і дедушка. Їх обдурюють, як цим, і на цьому наживаються по повній програмі. І тим паче, вони платять, навіть холдинги, які посоздані, і силами іноземними, в ці холдинги. Тут не тільки під фамілією українською там, Петренко або Іваєнко, а там сидить товариш Мерседес із Фольксвагенами, фамілія називається. А от він сидить в цій компашці. Всіх діла. Тому назвати товар. Товар і потім об'явити їх приблизительну оцінку. Хочеш ти продавати за 3, хочеш за 4, хочеш за 5. Але люди повинні знати, тоді ти, державні структури, перед народом смотрите, будете за землю невідповідальні. Сьогодні потратьте, зробіть оцінку. Определіть, ви взагалі определіть, що у вас робиться. Ви не знаєте, що робиться у вас на Україні. А примеру, я приведу один пример. Тільки Дніпропетровський округ, де під одним учебним заведенням, точніше, не учебним, воно заведення, а Академія аграрних наук, знаходиться 500 тисяч гектарів землі. Нею торгують тих, хто попало. І по ідеї вони повинні вчити студентів, там, чи професорів, чи аспірантів на цій землі. Обрабатується земля, пашеться, а потім віддається тобі чи мені. І я на ній сію, роблю, а по оренді вона стоїть від державної оренди, як будь-то би. От той, що державна стоїмость землі. По копійкам, по договорам. А в натурі страшні деньги йдуть з цієї землі. Так чого, що не видно, чи що, чи не бачити. Треба не полювати хлопців, які за рулем випали, трубку дишать, а екологію займатися на трасі, на машинах. І це діло, і хлопців цих треба ловити теж, тому що не вбивають. Но головний вопрос – от, всі в кучі повинні піти боротися на економіку і за економікою. І тому земля повинна знати її люди, скільки вона стоїть при ночним ценам, назвати її товаром. У нас вона не названа товаром, тому ми продаємо неізвісно що. Це нарушення принципу економіки. Зробили ринок, банка нема, путєвого
Хтось там питається закрутити. І через який я дуже продаваю. Я кажу, можу землю заложити свою хочу. Ну я землю по чому закладувати дуже? Під 1,5-2 тисячі доларів? Банк наживеться. Тому назвіть я товаром, я його привожу до ринку, навіть польському, самому дешевому. Эти дела. Потом прийду в банк, скажу, 40 тисяч моя стоя земля. Хочеш, бери залог, хочеш, не бери. Я взяв і розвиваю своє господарство. А якщо ця земля іще прив'язана до якихось там учебних підприємств, тільки серйозних, не тих, що крадуть, эти дела, так вони на цьому ділі заробляють копійку і зроблять ремонт криші. Вот так надо хозяйновать, смело, уверенно идти, а не бояться это нарушение закона. Військова рада повинна займатися військовими питаннями. Я сказав, що є адміністративна, і ніхто не відмінив сьогодні, голову адміністрації області, району, міста, мера міста. Воєнні комісари ввели, вони повинні займатися воєнними темами. А економічними темами і всіми іншими повинні займатися ті, як раніше було. У нас не відмінено. Якщо б у нас була війна, тоді повністю переходить воєнний комісаріат. А в нас воєнне положення. Конституція має два направлення. І таке, при такий случай, і економічну тему повинні вести. Тому ніхто не відмінив, вони повинні працювати і вирішувати свої питання і формувати. Формують по закону, так же саме, як і в Києві, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, в нас обласне управління одного, троє процесів, і так же саме в районах. Є свої сили, які виконують, і громади, які виконують ці функції. Тому цим повинна займатися адміністрація. Обласна рада повинна затвердити цей бюджет, розглянути справедливість його, розглянути правильне направлення дільошки по районам, чи по містам, чи по громадам, чи по тому, як доведені цифри. Оце функції обласної ради. Я поки, як член бюджетної комісії, його очі не бачив і не чув взагалі, що робиться. А що ж нам виконує, як вони нічого не робить? А що ж робити? Як що робити? Людям що робити? Які? Воєнний комісаріат їх привратити. І хай воювати йдуть. Я прошусь на фронт, як мене не беруть. Я називання воєнне стройбат, полковний інженер воєн стройбата. Начальником штабу буду. І гібони строїти я не буду. І окопи таки не буду строїти. Ці строїти так настоящі. Це так, як говорю, з точки зрення воєнний. В свій час у нас теж, що мене не готувалося, була воєнна підготовка, були тренування і все інше було в ті часи. Вон Конотопська дивізія, дві дивізії там, і кожен місяць надстріли були від сержанта до офіцера, найвищого рангу. Всі були натренувані і бачили нове вооруження, бачили все. І готувалися. Хоч ніхто не думав за війну, а думали за самозахист. Ну, а так що повернутися до обласної ради, бо дивлячись на те, як працює депутатський корпус, складається враження, що взагалі депутати потрібні лише для проведення голосування, а інші питання вирішуються десь в інших кабінетах. Ну, функція обласної ради, вона представницької форми має. Вона має контролювати обласну раду економіки, відділи управління, як вони виконують функції, затвердувати їхні рішення, якщо вони грамотні, вести комунальне підприємство, яке підчиняється області, назначати керівників, які відповідають за ці комунальні підприємства, цю функцію обласної ради. Тобто функція обласної ради – це контроль, першу чергу. Во всіх питаннях. А праця і все інше – це система адміністрації, тобто управління. А вони повинні контролювати.
Ще ніхто нічого не знає, скільки виїхало. Ну, про що там десь це, що нас на Україні сьогодні 25-27 мільйонів залишилось. Старі добрі времена було 52, потім стало 42. Ну, виїхало. І 10, 11, 12 мільйонів пенсіонер. Роботоспособного населення у нас в дійсності немає. Всі спеціалісти виїхали. Економіку запускати, коли буде в нас економіка, інвестиції. У нас других грошей ми не знайдемо. Щоб встановити те, що розрушено, я не представляю, як старий строїтель можу сказати, щоб побудувати те, що стояло, я віддав будівництво 38 років. Не знаю, як будувалися і садики, і школи, і больниці, і комуналку, і дороги, що ми не будували. Ну, питання не в цьому. А сьогодні треба відновити те, що розрушено. На це повинні гроші бути. Будь гроші, появляться будівельники. А що він приїде сюди робити? Чи з Польщі, чи откуда? Він там заробляє гроші. Тут немає роботи, сьогодні немає підряду. Тобто підряду, то немає грошей на будівництво. Сьогодні будівельники всі розпалися. Всі крани, бачите, стоять. Один кран десь показали, панораму бухнув десь на водопровод, більше нічого, вітер здув. От це все стоїть. Заказу нема. Тобто нема заказу, нема грошей. Будуть гроші, будуть строїтелі, появляться строїтелі, і люди поприїжджають на роботу. Тільки повинна бути робота. Інвестиції, що були, інвестиції ніхто не принесе просто так в Україну. При воєнному стані. Тому що, вон, я говорив, п'ять, нравиться кому-то, не нравиться, мусили завод, ми розкрутили. Ми вже до контракт підписували його перед війною із чехами. 30 чим-то мільйонів. Срок його строїтельства – рік. Срок окупаємості – рік. Вигодний контракт. І 30 мільйонів в бюджеті працювало місто. І головне, що мусор був би зібраний. Повністю. І не валявся, де попало. У нас розуміючи таке мусор. На цьому мусорі деякі товариші горять. Ага. Тому що складується неправильно. Я не хочу тебе обвиняти, я не знаю деталі. Ну, питання в цьому. На полігоні не повинно бути воно гнить. Воно повинно бути. Це серйозно. Тому що я вже говорив, ще раз кажу. У нас народ платить мусону за те, що вивозить мусор. Во-первых, він не на проводку, а в землю вложить. А в землі, там, де вони вложать на полігоні, платить бюджет ще. За те, що складірують. Так що цікава тема. Я сам оце директор мусорного заводу, не мусорного заводу, а мусону. Те мусорного заводу могло б стати. Тільки як то стидно доктору бути директором мусорного заводу, ну нічого страшного. Сьогодні нічого про хвесі у нас все почетне. Так от, щоб робити, от я приклад приведу, я в Німеччині ще ті роки, цілі у нас був місто побратим, не побратим, партнер. Я вийшов, там один знайомий живе, його дом в Франкфурті на Майні. Так от, у нього. Висять, у нас такого не було. І от рисунки висить отаких, чорних, отаких, пластмасових. Кажу, що ви рисунки. На цих, виходиш, на заборі. Кажу, зараз прийдуть, заберуть. Машина прийде, забере їх. Тому що це сирьо для мусорного заводу. Кажу, що мені гроші заплатять. У мене одної бутилки посортировано. Посуда там різна, в другій піщі відходи, і в третій мусор. Забрали, і ще гроші дадуть. Так, якщо в нас був би мусорний завод, і отак організувати цю всю роботу, то мусорний завод має доплачувати людям за те, що він би забирав в нього сирьо. І люди получали б, не платили по 140 чи по 200, я плачу зараз, чи по 300 цьому мусону. За мусор, що я лежу у бочку туди, свожу. А я, мені, не я, а мені платили б. Я би був мусорний завод. Це саме ефективне производство. Без нічого, сирьо, дорогое. Виходить.
бензин, солярка, электрика, отходы, удобрения. Вот что такое мусорный завод. Он первый на Украине, в Житомире один маленький побудован. Но случилось так, что вот и война. Защита есть, я разговаривал опять с чехами, те, которые взял, их производят завод. Но сегодня они готовы отдать гроши. И банки их не готовы отдать. Но гарантии должны защиты инвестиций. Сегодня начинается строить завод, а завтра бабах. То есть защита должна быть державная. На уровне державы, правительства, что мы, если что-нибудь, должны быть компенсированы затраты. Тогда будут какие-то инвестиции, а так инвестиции не пойдут. Никто не кидает в военную страну гроши. А теперь думать, где их брать. Я рассказал, где брать.